Ей, а ти що там робиш? Коронавірус везде. А ну бігом додому. Шо, наскільки скучно? Ну, взяла б хоча б спортом зайнялась. Back on the street, did my time, took my chances. With the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times, it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. Нічого не робиш, тільки з мене оце знущаєшся. Бо я чоловік мистецтва. Ніна, Маша, Рита, Оля, мені ніхто із вас не важна. Тільки мені одна лиш нужна. Крістіна, ти королева карантина. Вау. Крістіна, ти королева карантина. А ты знаешь, что самая красивая женщина планеты не Моника Белуччи? А кто? Таня. Какая Таня? Каждая Таня. Круче Белуччи ты, Таня, Таня. Ты круче Белуччи. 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 Все, закінчили. А ми їсти сьогодні будемо. Я їсти реально хочу. Не їв з вчорашнього дня. Пішли вже на кухню кушати. Ну, пожалуйста, мама. Ладно, пішли. Чуєш, Сань? А ти уроки зробив? Блін, забув. Ладно, пішли, я тобі поможу. Спасибо, пішли. Рашпе, пацани! Якщо коротко, то ось таким був цей тиждень. А новини читайте на сайті «Нова доба». Ми працюємо для вас. Таки надавалить за город. Поїхали відсюди вже.